Акція на підтримку полонених і зниклих безвісти відбулася у Кропивницькому. На площі Героїв Майдану зібралися рідні і друзі військових, які з перших днів повномасштабного вторгнення захищали Україну. Долучилась наша громадська організація і рідні після цієї бригади. Долучилася 36-та бригада морпіхи, усього вони, 53-та бригада, 25-та бригада, 81-та бригада. Без вісті зниклі – це або загинув, або в полоні. Надіємося, що вони в полоні, надіємося. Те, що у нас підтверджені Червоним Хрестом, це більше 50, це з нашої організації, ми знаємо. Ми не знаємо місця знаходження полонених. Присутні тут навіть звільнені з полону, ми їх показувати не будемо. Це які повернулися з полону вже після Нового року. Валентина Непоменко каже, 22 місяці чекає з полону сина Андрія. Ці акції ми робимо для того, щоб привернути міжнародну спільноту, щоб нас почув світ. Розуміємо, для України це важливо і важливо для всього світу, тому що хлопцям треба допомагати. Арабські Емірати нам допомагають повертати хлопців з полону. Дякуємо велике і щоб нас почули всі. До акції долучилась кропивничанка Катерина. Чекаємо рідного дядьку, нашого дідуся, який вже другий рік, як пропав безвісти, і нічого поки не відомо. Але ми надіємося, що все-таки він повернеться, молимося за нього, виходимо на ці акції, даємо знати про себе, про них, ми їх пам'ятаємо, чекаємо і не забуваємо. З Миколаєва приїхали рідні полонених бійців 36-ї бригади морської піхоти. Ми рідні захисників Маріуполя 36-ї бригади морської піхоти, котрі вже 22 місяці знаходяться в ворожому полоні. На акцію нас приїхало близько 35 рідних. Конкретної цифри, скільки наших захисників знаходяться в полоні, наразі немає. Це більше, ніж 1000 наших захисників. Інформацію отримуємо переважно від звільнених з полону, так як країна-агресор не дотримується Женевських конвенцій і жодної інформації нам не надає. Листи не надходять, ми не знаємо, в якому стані наші рідні, як з ними поводяться. Учасники акції вшанували пам'ять загиблих у російсько-українській війні хвилиною мовчання. Народ України 24 лютого дуже добре показав своє єднання. І тільки єднанням нашим ми можемо показати всьому світу, що ми боремося, що ми тримаємося. І нам потрібна допомога і потрібна підтримка. Ми намагаємося достучатися до світової спільноти, щоб вони посприяли в поверненню всіх наших військовополонених. Тривала акція годину. За підрахунками організаторки, участь в ній взяли понад 200 людей. Антоніна Крейто, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.